Мої вітання всім! Мене звати Ярина Марків. Ви дивитесь інформаційний випуск «Новин час». Просто зараз дізнаєтесь про таке. ЦНАП – якісне надання послуг. Зимовий туризм – підготовка до сезону. Брифінг з міністеркою – актуальні питання. День Збройних сил України – урочистості. Сучасні умови навчання – інклюзивно-ресурсний центр. Пошуково-рятувальні роботи на місці пожежі в Одесі тривають третю добу. Нагадаємо, 4 грудня в Одеському коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу спалахнула масштабна пожежа. Внаслідок надзвичайної події загинуло двоє людей – 17-річна дівчина та викладачка, тіло якої виявили напередодні ввечері. Зазначають, що жінка до останнього виводила студентів із палаючого вогнища, однак сама врятуватись не змогла. Близько 30 осіб перебувають у лікарні. За інформацією медиків, їхньому життю нічого не загрожує. Крім того, ще 14 осіб вважаються зниклими безвісти. Про це сьогодні повідомила прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій. Наразі підрозділи ДСНС займаються пошуком людей та розбирають конструкції. Варто додати, що під будівлею коледжу перебувають рідні зниклих безвісти і сподіваються на диво. На Мукачівщині обстріляли дорожніх працівників, які проводять капітальний ремонт дороги сільця Мукачево. Учора, 5 грудня, близько 19:55, до поліції надійшло повідомлення про те, що у селі Верхній Коропець Мукачівського району невідомі особи на автомобілі здійснили постріли у бік працівників дорожньої служби, після чого втекли. На місце події виїхала поліція, яка з'ясувала, що у зв'язку з проведенням на даній ділянці робіт з ремонту дорожнього покриття, між невідомими особами та працівниками дорожньої служби виник конфлікт. У результаті чоловіки на авто здійснили кілька пострілів у бік робітників та втекли у невідомому напрямку. Зараз поліцейські встановлюють обставини інциденту та докладають зусилля для встановлення та затримання осіб, причетних до злочинних дій. В області введено оперативний план, інформує відділ комунікації поліції Закарпатської області. Сьогодні українці відзначають одне з найважливіших національних свят – День Збройних сил України. Українське військо спирається на багатовікову історію та славні традиції. Сьогодні Збройні сили нашої країни налічують понад 200 тисяч військовослужбовців. З них близько 40 тисяч служать в сухопутних військах. Щодня тисячі бійців ЗСУ захищають країну на передовій, охороняють її кордони на землі, у воді та в повітрі. З нагоди цього свята у всіх куточках України відбудуться урочисті заходи, церемонії та концерти. До привітань українських захисників долучилися і закарпатські народні депутати Василь Петьовка та Валерій Лунченко. Свої побажання військовослужбовцям нардепи опублікували на сторінці у соцмережі Facebook. Тож вітаємо всіх наших захисників, бажаємо міцного здоров'я, мужності та витривалості. І дякуємо за мирне небо над головою. У Мукачівському військовому ліцеї відбулися урочистості з нагоди Дня Збройних сил України. Під час заходу за особливі заслуги у навчанні кращих ліцеїстів нагородили дипломами та грамотами. На святі зібралося чимало гостей. Були там і мої колеги. Державне свято відзначили і майбутні захисники вітчизни. Ліцеїсти Закарпатського обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою, що у Мукачеві. Це дуже важливий для нас день, особливо в такий нелегкий час, коли йде війна на сході України. Нам дуже приємно, що за День Збройних сил України не забувають, підтримують. Ми, військові ліцеїсти, майбутні офіцери Збройних сил України, ми також глибоко додержуємося цього свята, цієї традиції. І наші наставники, офіцери, вихователі нас підтримують у цьому і докладають всіх зусиль, щоб ми підтримували це свято. На захід завітало чимало гостей. Серед них і представники духовенства, зокрема митрополит Мукачівський та Ужгородський Феодор. Це прекрасна, чудова подія, адже ці хлопці, які тут є ліцеїстами, вони вже стали захисниками вітчизни. Вони вибрали свій шлях і переконані в тому, що більшість з них стане нашими добрими воїнами, які будуть захищати нашу рідну українську землю. Не обійшлося й без нагородження. Кожного особисто привітав начальник ліцею полковник Юрій Захаров. По-перше, нагородили ліцеїстів, які за результатами навчання в першому семестрі виявились найкращими.
По-друге, нагородили кращий взвод за успіхи також в навчанні. Це до Дня Збройних Сил України. Після урочистостей присутні відправилися на святковий, сповнений патріотизму і творчості, концерт за участі ліцеїстів. У Сваляві відкрили пам'ятник борцям за волю України. Слава Україні, героям слава! Головне гасло українців викарбуване на новому монументі. Його встановлення ініціювали учасники бойових дій на сході України зі Свалявщини. На подію чекали не менше 3 років. Місцевий скульптор Павло Дулішкович в простих і зрозумілих образах відтворив сумну, але героїчну реальність нашої держави. Освятили скульптурний ансамбль спільно представники різних конфесій. Відтепер свалявчани мають місце, яке символізує біль і славу України. Більше про монумент дивіться в наступних випусках новин. Головна освітянка країни Ганна Новосад завітала сьогодні, 6 грудня, до Ужгорода. У прес-центрі Закарпатської ОДА відбувся брифінг, де обговорювали чимало актуальних питань. Більше про візит міністерки у наступному сюжеті. Під час робочого візиту на Закарпаття міністерка освіти і науки України Ганна Новосад роз'яснювала норми освітнього закону. Розпочали із подальшого впровадження реформи освіти «Нова українська школа». На наступний рік інвестуємо далі у покращення освітнього простору початкових шкіл. Ми маємо зробити так, аби станом на 1 вересня кожен перший клас тут на Закарпатті, загалом по всій Україні, мав сучасні меблі, сучасну дидактику, сучасні освітні матеріали, які відповідають принципам нового освітнього простору. Щоб забезпечити нормальне довезення дітей до опорних шкіл, на наступний рік уряд заклав 600 мільйонів гривень на автобуси. Велика частина з цих коштів, безперечно, піде на Закарпатську область. Це буде завданням, надвідповідальним завданням області, так, тому що закупівля буде на рівні області, зробити так, аби максимально стислий термін ці автобуси були закуплені. Міністерка розповіла, які зміни відбудуться в освіті до 2023 року. Перше і основне, нам потрібно завершити розробку нових стандартів освіти, державного стандарту базової освіти 5-9 класи і державного стандарту старшої профільної школи 10-12 класи. Безперечно, там мають бути в частині мовно-літературної галузі певні особливості для тих представників, для тих українських громадян, які є представниками національної меншини, і ми це враховуємо, будемо робити. Друге і основне, що планують зробити, це системне підвищення кваліфікації вчителів. Влітку цього року ми провели перший такий велику літню академію для вчителів з Закарпатської області, які навчатимуть представників меншини українською мовою, аби навчити їх технікам навчання українською мовою як державною, так, тобто як нерідною, називаємо це так. Ми це будемо продовжувати робити з року в рік. І третє – це заміна підручників. Ми, безперечно, розуміємо, що ті підручники, за якими навчаються діти українського походження, вони не підходять. Так? Тобто вони мають бути адаптовані, в них там має бути словник, в них мають бути відповідні роз'яснення. В це ми будемо також інвестувати і будемо для них готувати окремі підручники. Розповіла міністерка і про те, що планують зробити в освітній реформі в частині мовної статті. Перше і ключове для уряду і парламенту важливо, щоб кожна дитина, незалежно від її місця проживання, батьків, будь-яких інших чинників, включно з етнічним походженням, мала доступ до якісної освіти в Україні і володіла державною мовою, яка є необхідною для нормального, адекватного життя в українському суспільстві, а не обмеження до певного регіону через те, що вона просто не володіє державною мовою. А друге, Конституційний суд дуже чітко сказав, що закон про освіту є конституційним, а тому повертатися знову до питання того, що є чи якихось таких інсинуацій, що є якісь обмеження прав людини в зв'язку з імплементацією цього закону, ми не будемо. Наступного року буде розпочато підтримку молодих вчителів. На наступний рік ми починаємо окрему підтримку молодих вчителів. Так, ми на це заклали гроші у державному бюджеті і будемо фінансово стимулювати молодих вчителів. Це у вчителі з досвідом до 10 років, так, які в зв'язку з тим, як в нас виплачується заробітна плата, яка система заробітної плати, не мають у тих надбавок за стаж і таке інше. Так. Ми будемо стимулювати їх окремою такою матеріальною підтримкою у вигляді 10 прожиткових мінімумів, так, в рік.
порушили також не менш важливе питання вбиралень у школах Закарпаття. Наше завдання спільно з новою обласною адміністрацією, з новим урядом завершити потребу, точніше, покрити ту потребу у теплих вбиральнях, яка є. Станом на, наскільки я знаю, на 20-й рік по Закарпатській області це залишиться на початок року 20-го 102 школи, де є такі проблеми. Ми, як уряд, виділимо в державному бюджеті 2020 26 мільйонів гривень для Закарпатської області цільово. Також підтримує це обласна державна адміністрація. Дуже сподіваюся, що на кінець 20-го в нас буде значно менше таких шкіл. 6 грудня у Верховній Раді України з 17 позафракційних народних депутатів-мажоритарників було утворено депутатську групу «Довіра». До неї увійшли і закарпатські нардепи. Це Роберт Горват, обраний по мажоритарному округу, що представляє Ужгород та район, Василь Петьовка, якого обрали народним депутатом по мажоритарному округу, що включає Тячівський та Рахівський райони, а також Валерій Лунченко, обраний депутатом-мажоритарником по округу, до якого входять Хущина та Іршавщина. Головою депутатської групи «Довіра» обрано народного депутата України Олега Кулініча, заступником – Валерія Лунченка. Президент України призначив нових голів Ужгородської, Виноградівської та Свалявської районної державної адміністрації. Відповідні розпорядження оприлюднені на офіційному сайті глави держави від 5 грудня 2019 року. Розпорядженням президента України номер 459 Еріку Киню звільнено з посади голови Ужгородської районної державної адміністрації у зв'язку із закінченням строку повноважень президента України і призначено головою Ужгородської РДА Дворського В'ячеслава Миколайовича, розпорядженням номер 461. Розпорядженням номер 441 звільнено колишнього голову Свалявської РДА Олександра Дідовича та розпорядженням номер 457 призначено Романа Тарабія головою Свалявської районної державної адміністрації. Також розпорядженням глави держави номер 460 Кіша Василя Васильовича призначено головою Виноградівської районної державної адміністрації. У Вільховецькій об'єднаній територіальній громаді ще 15 листопада відбулося урочисте відкриття сучасного ЦНАПу, де місцеві жителі можуть отримувати понад 100 різних видів послуг. Комфортні умови, кваліфіковані спеціалісти, швидке та якісне обслуговування. Більше про функціонування центру – у наступному сюжеті. Нещодавно у Вільховецькій ОТГ відбулося урочисте відкриття Центру надання адміністративних послуг. Він створений завдяки партнерській програмі «Юліт з Європою», що фінансується Європейським Союзом та його країнами-учасниками – Данією, Естонією, Німеччиною, Польщею та Швецією. Практично роботу по створенню нового приміщення ЦНАПу ми почали восени минулого року. Зобов'язалися до весни зробити капітальний ремонт, взяли участь у програмі «Юліт». Вони наші партнери. Партнери поставили нам обладнання, комп'ютер, мебель, навчання провели. Ну, а все остане за кошти місцевого бюджету і кошти соціально-економічного розвитку. Центр надання адміністративних послуг на сьогодні пропонує мешканцям громади отримати понад 100 послуг. Я наразі зараз тут надаються послуги з виготовлення паспортів, ID-карток, реєстрація майна, земельних ділянок, зміна місця проживання і так далі. Взагалі біля вже 35 послуг, а планується до 100, це в майбутньому і реєстрація транспортних засобів, видача водійських прав, заміна і так далі. Зараз тут створені всі необхідні умови для комфортного перебування відвідувачів та якісного надання адмінпослуг. ЦНАП розташований у повністю реконструйованій громадою та обладнані для потреб людей з інвалідністю двоповерховій будівлі колишнього будинку культури. Воно комфортне, у центрі громади знаходиться. По умовах ЦНАПу повинен бути і фронт офіс, бек офіс, ви бачите, ігрова зона, зона відпочинку, прозорі приміщення, щоб люди почували себе в комфорті. Тут встановлена сучасна система вентиляції, кондиціювання, є архів з усіма вимогами. Так що, щоб було більше простору, тим більше, що ми надаємо за принципом територіальності послуги не тільки жителям нашої громади, а і жителям інших населених пунктів. На ремонт в громаді використали власні кошти, плюс додали кошти, які надаються ОТГ із державної субвенції на розвиток інфраструктури. Це кошти місцевого бюджету, вони є у нас закладені у доходах, ми їх планували, на це розраховували. Відповідно, в цьому році надходження від надання адміністративних послуг склало
вже майже біля 1 400 000 гривень, що практично вкладені кошти у ЦНАП вже практично до кінця року повинні себе окупити і вже працювати на прибуток. А вже найближчим часом у трьох гірських старостатах Вільховецької ОТГ розпочнуть роботу віддалені робочі місця адміністраторів, які також отримали оснащення від програми «Юліт» з Європою. Берегово отримало зелене світло для утворення ОТГ. Це друге місто обласного значення на Закарпатті, яке отримало право бути об'єднаною територіальною громадою. Як повідомив міський голова Берегова Золтан Бабяк, в Закарпатській ОДА затвердили висновки щодо відповідності Конституції та Законом України проєктів рішень щодо добровільного приєднання територіальних громад сіл Яноші та Балажер, Гадь та Чикуш-Горунда, Геча, Кійдьош, Велика Бакта, Бадалово-Галабор до Берегівської міської об'єднаної територіальної громади з адміністративним центром у місті Берегове. Таким чином, Берегове стало другим після Мукачева містом обласного значення, яке отримало право бути ОТГ. Варто додати, що Берегівська громада стала другою після Косноської ОТГ угорськомовною на Закарпатті. Цьогоріч на Закарпатті закрили 2 канали збуту наркотиків та 3 злочинні угрупування. Днями у прокуратурі області відбулась координаційна нарада, на якій обговорили результати роботи по боротьбі з наркозлочинністю. Згідно оприлюднених даних, цьогоріч правоохоронці припинили роботу 2 інтернет-каналів у месенджері, де зловмисники збували наркотичні засоби через систему так званих закладок. Також закрили 3 організовані злочинні угрупування, у складі яких було 14 осіб, якими було скоєно 22 кримінальні правопорушення, пов'язані з реалізацією наркотичних засобів та психотропних речовин. Йдеться у повідомленні прокуратури. Наразі ще проводиться систематична робота щодо блокування транзитного переміщення наркотиків до країн Європейського Союзу. Так, у березні затримано іноземця, який намагався перемістити 31 кілограм героїну через митний пост Лужанка. Також на Рахівщині було затримано учасників злочинного угрупування, які зберігали вдома майже 124 кілограми героїну. І нещодавно припинено спробу контрабанди 374 кілограмів героїну через митний пост Ужгород. У прокуратурі зазначають, що це ще не вся робота, яку потрібно виконати. Грудень – як правило, початок зимового туристичного сезону. А цьогорічна зима ще й порадувала морозом і снігом у перших числах місяця. Напливу туристів поки немає, проте працівники сфери гостинності вже завершують підготовчі роботи до прийняття гостей, які полюбляють відпочивати та розважатися взимку на Закарпатті. Більше про підготовку до туристичного сезону розкаже моя колега Ірина Ковальчук. Прибирають, чистять, миють. Кипить робота у туристичних комплексах краю. Тут готуються до старту зимового туристичного сезону. Що ми робимо? Що прибираємо номера по вулиці, територію вбираємо. А так усе наша робота. Вже повністю. Можна вже сезон починати. 15 грудня відкриють сезон. До початку зимового сезону оновлюють і номери, де відпочиватимуть туристи, облаштовують релакс-зони та приводять до ладу прилеглу територію. Так взагалі може помістити в себе десь в середньому до 60 чоловік. Якщо ми людей поселяємо, всі послуги, які в нас є, входять в стоїмость номерів. Тобто це може бути що? Це можуть бути альтанки, які розташовані в нас в закладі. Це можуть бути або басейн. Тільки єдине, що сауна в нас йде віддільно. Тобто послугами фітнесу, спа-салону, білярдного зала. От, крім білярду, у нас там ще розташований тенісний стіл, потім тренажери, ці розташовані ресторанчики затишні. І потім у нас ще на комплексі розташована колиба. Зараз ми ще трішечки у плані розширення, робиться ще кафе у нас на комплексі. Будь-які гастрономічні вподобання тут готові задовільнити. Проте акцент роблять на традиційній закарпатській кухні. Все екологічно чисте. Продукція наша власне виробництво. Ізюмінка – це є наш гуцульський баниш. Він подається традиційно у глечику. Тобто туристи, коли бачать це, зразу так вау. Просто шик. Та знаходимо підхід до будь-якого клієнта. Особливу увагу приділяють дітям, починаючи від кухні і закінчуючи дозвіллям. А зимових розваг тут вистачає для гостей будь-якого віку.
Це в нас є траса 350-метрова, тобто це є в нас червона траса. Так, у нас ще є траса, чорна траса, вони йдуть від 1000 і 1200 метрів. Також ми надаємо послуги проката лиж і ботіночок. То є колиба, де ми взагалі плануємо зустрічати наших гостей після катання з зігріваючими якимись напитками. Тобто глінтвейнами, вином, якимись настоячками. Також є саночки для малечі, сноубідінг, це такі надувні великі подушечки, на яких дітки залюбки катаються. Катаються, веселяться, тобто балділюють цілий день. Пушечки нас роздувають практично цілий вечір сніг. Техніка, якщо ви бачили, в нас теж постарається сніг збирати, підвозити. Якщо сніга немає, то стараємося якось вже підготовлюватися. Максимум гарного настрою, відновлення сил та перезавантаження у душевній, по-домашньому теплій атмосфері за помірні ціни. Такі послуги для любителів зимового відпочинку вже пропонують туристичні бази Закарпаття. Закарпатська ОДА не розглядає закриття Іршавської райлікарні. Відповідну інформацію опублікував на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook голова Закарпатської ОДА Ігор Бондаренко. Нагадаємо, днями у сесійній залі Іршавської районної ради зібралися громадські активісти, місцеві жителі та представники районної влади, щоб відстояти необхідність функціонування Іршавської районної лікарні. 5 грудня в знак протесту проти закриття закладу жителі Іршавщини організували мирну попереджувальну акцію із перекриттям автодороги в селі Сільце. В свою чергу Ігор Бондаренко у своєму дописі зазначає, що Закарпатська ОДА не має намірів і не має жодного документу, який би підтверджував факти про наміри закриття Іршавської районної лікарні. Іршавська районна рада є засновником лікарні. Всі рішення щодо діяльності лікарні приймаються відповідно її засновником. Більш детальну інформацію про те, чому у іршавчан виникло занепокоєння, дізнаєтесь у підсумковій програмі «7 днів». В інклюзивно-ресурсному центрі Вільховецької ОТГ створені сучасні умови для розвитку дітей. Коштом державної субвенції приміщення тут оснащені сертифікованими меблями та дидактичними матеріалами. Є у центрі і кімната релаксу. Більше про умови навчання у закладі – у матеріалі моїх колег. Це Денис. Йому 8 років, і він відвідує інклюзивно-ресурсний центр у селі Вільхівці. Зараз він працює із учителем-дефектологом за методикою Numicon. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Ти молодченко, моя, давай війди. По суті, це є набір логічних деталей, які співвідносять з цифрами, і таким чином у формі гри вивчають математику і самі елементарні арифметичні дії. Форми Numicon, вони дають можливість не тільки опиратися на слухову і зорову пам'ять, а також на тактильні відчуття. Тобто, як ми зараз бачили, хлопчик собі і торкався їх, і пробував щось, і дивився, і все в тому дусі. Вільховецька сільська рада виділила приміщення у колишньому будинку культури для інклюзивно-ресурсного центру. Там були проведені ремонтні роботи та створені сучасні умови для розвитку дітей. Коштом державної субвенції приміщення оснащене сертифікованими меблями та дидактичними матеріалами. Капітальний ремонт був повністю зроблений, і це вже це за кошти сільської ради. Практично все відремонтовувалося. Проводка, стіни, перегородки, окремий вхід почали робити, щоб все відповідно нормативам було. На шляху до відкриття центру найважче було знайти спеціалістів. В інклюзивно-ресурсному центрі працюють логопед, психолог, дефектолог та реабілітолог. І кадри реально вишукувала, бо треба практики. У нас дуже мало часу було, щоб навчатися, нам треба відразу ставати і працювати. То можу казати, що я сама видзвонювала людей і казала, запрошую на роботу, ви потрібні мені в команді. Потім було вже, приходили, підбирали людей, заяви, конкурси і... Дуже тішуся тим, що маю у своєму складі хороших фахівців. У цьому закладі дітки мають змогу попрацювати з вчителем лікувальної фізкультури і позайматись із різними тренажерами. Працюємо по корекційній програмі, затвердженої Міністерством освіти і науки України. Найбільше дітям подобається такий тренажер, як бігова доріжка. Дітям подобається тут займатися. Тут такий у нас, можна сказати, центр новий. Стараємося постійно якісь новшества вводити. Мета інклюзії – це соціалізація дітей з особливими потребами. Ми працюємо в колективах, дитину ми її не забираємо до нас, вона повноцінно навпаки ще залучаємо.
батьки інколи думають, моя дитина не може ходити в садок. Може, держава в цьому сприяє. Зараз надається асистент такій дитинці, асистент вихователя, асистент вчителя у школі, який працює на допомогу тому вихователю і вчителю по індивідуальній роботі навіть з цією ж дитиною. І в нас залучено зараз вже від вересня, ми маємо 12 дітей, які залучені в інклюзію. Наразі тут уже 45 комплексних оцінок, після яких дітям надають корекційно-розвивальні послуги. На корекцію до нас так систематично ходить 20 діток. Але крім того, що звертаються по потребі там до логопеда, коли потрібно, декілька там може бути занять корекційних. Але такий на постійній основі можу казати, що систематично маємо десь 20 діток, які до нас ходять по графіку. Місцеві радіють, що такий центр запрацював у їхній громаді. Добре, що так про таких дітей дбають. Так, на час ми навіть не знали, куди звертатися. Ну, а самі самотужки ми не можемо вдома займатися. Вдома так батька не слухає маму, як учителя. Вчитель – то є вчитель. Тут для нього як авторитет. Варто додати, що навчання в інклюзивному центрі є безкоштовним. Окрім вистав, відтепер в стінах Мукачівського драматичного театру можна побачити ще й десятки полотен талановитого художника Івана Івановчика. На урочисте відкриття виставки завітали представники міської влади, поціновувачі живопису та чимало колег-майстра. Роботи художника не раз виставлялися в Україні та Угорщині, а також велика кількість полотен прикрашає приватні колекції, що знаходяться в Словаччині, Польщі та Сполучених Штатах Америки. Варто додати, що Іван Івановчик є членом спілки професійних художників Закарпаття та спілки архітекторів України. Цьогорічна виставка картин отримала назву «Крокуючи життям», адже на полотнах художника і справді зображені різноманітні моменти життєвого шляху. Таким було останнє повідомлення цього випуску. Дізнатися ж про головні події тижня пропоную завтра у підсумковій програмі «7 днів». Видимість на дорогах, небезпечна темрява, тиск правоохоронців, блокада роботи, реформа в дії, інклюзивно-ресурсні центри. Цією новиною я завершую випуск інформаційної програми «Час». Ми з усією командою М-студіо бажаємо вам гарних вихідних і лише хороших новин. На все добре!